Між материковою частиною та Кримом почав діяти прикордонний контроль. Про це повідомляє Держприкордонслужба України. Тут додають, на автодорогах та в потягах на межі прикордонники видають міграційні карти. Поки лише жителям Криму та Херсонської області. Ті, хто їде з інших областей, карток не отримують. Ця процедура, мовляв, спрощує перетин кордону між півостровом та материком. Особливо тим, хто перетинає межу кілька разів на день. Перереєстрацію кримського транспорту розпочнуть з 10 квітня. Вже до цього часу на територію республіки завезуть російські автомобільні номери, свідоцтва про реєстрацію та посвідчення водіїв. Про це повідомляють в управлінні ДАІ Криму. Отримати нові документи можна буде лише за наявності російського паспорту. Кримські ЗМІ повинні пройти перереєстрацію в російські юридичні особи до початку наступного року. Про це повідомив голова Федеральної служби Росії в галузі зв'язку та масових комунікацій Олександр Жаров. За його словами, на території півострова створять робочу групу з роз'яснення нових правил для засобів масової інформації. Навчальні семінари розпочнуться вже у травні.